Благодійний ярмарок «Козацький двір», присвячений Дню захисників та захисниць України на підтримку ЗСУ, відбувся на 100-метрівці міста Надвірна. Захід зміг зібрати чимало людей різного віку, перед якими виступив Олег Антонюк. Керуючись справами виконавчого комітету, закликав присутніх брати участь у покупках смаколиків. Сьогодні такий чудовий осінній день, і природа дарує свої дари. Я думаю, що сьогоднішній захід, підготовлений нашими працівниками, внесе свою лепту в допомогу Збройним силам. Дякую всім, що долучилися, запрошую взяти участь і запрошую усіх придбати ті дари природи, які сьогодні наші працівники вам приготували. Дякую за участь. Слава Збройним силам України. На події люди могли милуватися картинами, як мальованими, так і вишитими. Чи не найважливішою родзинкою заходу стала хода мажореток, які під звучання оркестру пройшлися 100-метрівкою. Також на заході керівництво управління культури та туризму, як одні із організаторів, відмітили, що присутні стоять на старому місці так званої торговиці, атмосферу якої так прагнули відтворити. До того ж, побажали витратити чимало грошей, щоб отримати чимало емоцій. Обізвали жовта диня гарбузова. І пішла роздавати цукерки. А ми запрошуємо тим часом Анастасію Псарук, вихованку дитячого садка «Квітка Карпат», група «Горішок». Ваші оплески! Захід запам'ятався своєю колоритністю культури та різноманіттям секцій, де можна було скуштувати бібліотечні канапки, випити теплу каву та заїсти все це солодощами зі спільною метою – допомогти ЗСУ.